Директорка одного із дитячих садків Запоріжжя Наталія Кузьменко каже, до них вчора прибуло 160 переселенців. Їх нагодували та розмістили у 6 кімнатах закладу. Почали приїжджати перші, мабуть, десь була година 4, приїхало до нас 105 чоловік, а потім приїхало ще 50. Десь о 7, мабуть, ні, пізніше, о 10. Перші поїхали до епіцентру в 6:30, 29 чоловік. Потім поїхали на Львів, у нас 77. На автівках у нас були люди, поїхали на автівках своїх. Одна із тих, хто залишився на ночівлю у дитячому садку, жителька Маріуполя Аліна Рибальченко. Каже, покинула рідне місто з мамою та двома маленькими дітьми. Ми їздили до Бердянська на машині. Ми їхали до Бердянська на машині, і з Бердянську волонтери привезли сюди з колоною. Не було ні їжі, ні води, ні світла, газу, тепла. Все готували на багатті. Бах-бах, і стрільба, і все це в місті. Вибухи, бах-бах-бах, і стрільба, і все це разом. То підвал, то квартира, то підвал, то між стінами. Оголосили евакуацію. Ні, оголосили 3 дні тому. Ми ще думали, ну що, чи постійно у підвалі жити, чи по-людськи жити. Вже скільки ж можна? Галина та Аліна разом із рідними вирішили поїхати до Івано-Франківська. Тому разом із іншими переселенцями о 10:50 муніципальним автобусом вирушили на залізничний вокзал Запоріжжя. Ви привезли 63 людини. Це в автобусі скільки було? Да. Це один автобус? Один автобус привіз людей. Це ті, які залишились на Франківськ. Коли буде поїзд? Приблизно о 14:40. Біля залізничної станції чекали на потяг пасажирка автобусу з Бердянська Аліна та Тетяна. Боїмося, що ситуація стане хуже, щоб не було, як в Маріуполі. Боїмося, що ситуація стане гіршою, щоб не було, як у Маріуполі. Адже це дуже... Бачила новини щодо цього. Це дуже страшно. Тому ми вирішили поїхати. Очі не стали. Ребенок. Дуже втомилась. Дитина нервує і не спить. Погано. Далі в Івано-Франківській області будемо жити. У чоловіка бабуся живе там. Новини на Суспільному. Запоріжжя.